З метою надійної експлуатації та надання мешканцям багатоквартирних житлових будинків комунальних послуг належної якості, приватним підприємством «Курінь» продовжуються роботи з покращення благоустрою балансових територій житлового фонду за адресою Кузовкова, 4. Аби мешканці багатоповерхівок почувалися комфортно, співробітники «Куріння» працюють над скошенням трави, забезпечують належний санітарний стан подвір'їв будинків, дитячих майданчиків, ремонтують зламані лавки. Установили детскую песочницу на детской площадке. Сейчас ребята работают с бордюрами, устанавливают бордюры. Много работы уже сделано по покосу травы. А также смотрим, что надо в данный момент, если мы находимся возле этого объекта, смотрим, что надо починить, что надо сделать, и выполняем работы. В планах у нас дальше переходим на Льва Толстого 5-7 и идем так дальше по нашим черемушкам.